До всіх українців, хто має банківські картки Приватбанка, звернулося Міністерство реінтеграції. Декілька порад від експертів для українців, які допоможуть вберегти дані банківської карточки від шахраїв. Щоб шахраї не списували кошти з вашої картки, дотримуйтеся цих правил безпеки. Не зберігайте PIN код картки разом із платіжною карткою, краще запам'ятайте його. І в якому разі не повідомляйте CVV2-код своєї платіжної картки. Шахраї саме частіше просять повідомити їм ці три цифри встановити денний ліміт на зняття готівки з платіжних карток. Це обмежує списання великих сум коштів у разі шахрайства. Підключіть послугу СМС інформування на всі операції, які проводяться на вашій карточці. Не використовуйте чужі мобільні телефони для доступу до особистих рахунків мобільного банкінгу, авторизуватися тільки зі свого пристрою. Не лишайте даних картки на підозрілих сайтах онлайн-магазинів, до переказів з картки на картку слід ставитися з усією відповідальністю. Для цього зазвичай потрібно лише ввести 16 значний номер картки одержувача. Навіть якщо одержувач обслуговується іншим банком, банк не запитуватиме жодних додаткових даних.